14-річний підліток вкоротив собі віку, лихо сталося у Білгород-Дністровському. Тамтешні мешканці кажуть, шоковані трагедією, адже хлопець з родини педагогів. Добре навчався та ні з ким не конфліктував. Нині причини, які змусили дитину полізти у зашморг, з'ясовують правоохоронці. Подробиці у сюжеті далі. Того дня 14-річний Андрій разом із мамою та молодшим братом збирався до школи. Сказав рідним, що погано почувається, тож затримався вдома. У нього заболіла, боліла голова ще з вечора. Мама йому сказала, що він має випити таблетку. Так як він дитина такий сознательний, самостоятельний, він сказав, мама, я соберусь. Я вже, він був вже одет. Він був в рубашечці, він в брючки одяг, все. Сказав, я вип'ю таблетку, я вас догоню. Однак на заняття школяр так і не з'явився, про що повідомили матері. Жінка телефонувала додому, але ніхто не відповідав. Тому вирішила, що син випив ліки та заснув. Після уроків молодший Богдан повернувся додому і знайшов брата. Той повісився на подвір'ї. У школі, де навчався підліток, ніяк не збагнуть, чому він міг звести рахунки з життям. Завжди був самим гарним, або одним із гарних учнів. Дуже добре враження і учителів, і у батьків. Ми аналізуємо, але ми відповіді не знаходимо. Андрій був неконфліктним підлітком, брав участь у шкільних заходах, а батьки-педагоги добре пильнували дітей. У причинах трагедії розбираються слідчі. Може, такое, може, хтось із дітей його обидів. Це ж таке, хто його там знає? Розуміє, дитяче таке, яке психічно задавило. Це, я читала, що вроде би як... Загнати, як говориться, чоловік не справився, він не може справитися. Тобто йому легше уйти. Фахівці кажуть, у молодшого брата, який знайшов Андрія повішеним, психологічна травма залишиться на все життя. Тетяна Очеретнюк, Костянтин Длужневський, 7 канал.